все, навіть все, наша. Вона тоді сама Богом стає. Ще мені не помили, каже, ну, аж шмерили, ну, пили, куди горіше. Вона сама теж шмерила. Ножку Богом, не сама. Вище. Ой-ой-ой, Наташа так збиті коліна. Ну, іди сюди. Іди сюди, Наташа. Бачиш, як тебе підняти ножки? І ручку? Ой, ні-ні-ні, попала в яму. Вище ручку. Ноги по отак. Ого, молодець, яка висока. Це не так буде, як. А ну, давай, іди. Вище ручки. Вище ручки. Отак, бачиш? О, пацани, спасибо, що наші поплавили. Наташа, не покрапи. Тобі треба велосипед? А можна іще? А можна іще? 2-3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 
Умови були трошки більш для всіх. Ви їм нагадуйте, що йти не обов'язково по всіх. Хай вибирають собі. Так, ну що, давайте, бо ти вже закінчив, навіть як... Опа, все. Торкайся лінії і вертайся.